Ніч без сну. На Путильщині правоохоронці шукали двох неповнолітніх братів-близнюків. Їх батько звернувся до поліції та повідомив про зникнення синів. Понад 100 поліцейських долучилося до пошуків, що тривали близько 10 годин. 11-річних розшукуваних помітили вранці за 2 кілометри від їхнього дому. За словами братів, вони злякалися темряви й тварин, тому ночували серед сіна в покинутому сараї. Дітей оглянули лікарі, їх здоров'ю і життю нічого не загрожує. Нині хлопці перебувають вдома з батьками.